Олександре, ви голосували за часткову мобілізацію. Це голосування відбулося днями, у вас дорослий син. Він піде воювати? Дорослий брат. У мене ще купа дорослих родичів, я всіх їх попередив, позвонив, вони мене підтримали, сказали, да, всі ми готові, залежно від, ну, при необхідності йти на службу. Тим паче, що наша родина вже понесла певні втрати за цей рік, і ми розуміємо, що служба в армії не завжди це тільки зірочки на погонах і ордени, що відбуваються інші процеси, але сьогодні ситуація така, що без змін в армії, без доповнення, яке може прийти в армію, зробити нічого неможливо. Яких втрат понесла родина через ситуацію в країні? В цьому році мій племінник, який був десантником, загинув. Це не було безпосередньо в зоні АТО, але менше з тим, це відбулося в армії, і така проблема існує.